Поліція заарештувала трьох іноземців, які викрали 17-річного хлопця та намагалися отримати від його батьків викуп. Зловмисники схопили жертву прямо на вулиці. Незвісні лица, нанося удари, затолкали парня в автомобіль. І, знаходясь в автомобілі, применяя фізичне насилля, завладіли його імуществом. Далі похитителі привезли юношу на квартиру, де осуществили телефонний дзвінок отцу потерпевшому з требуванням заплатить викуп за своего сына. Испугавшись за жизнь своего сына, отец передал преступникам определенную сумму, после чего юношу отпустили. По гарячих слідах злочинне угруповання було заарештовано. Його членами виявилися іноземні студенти, що навчаються в Одесі. Затримано трьох іноземних студентів, які викрали неповнолітнього одесіта та за його повернення отримали з його батьків значну суму грошей. При затриманні у них були вилучені речові докази, які прямо вказували на причетність кожного з них до вчинення вказаного тяжкого злочину. Наразі зловмисники відповідатимуть перед законом за трьома статтями Кримінального кодексу України. А саме, частина 2 статті 187 «Розбій», стаття 146 «Незаконне позбавлення волі», стаття 189 «Вимагання». В теперішній час слідство триває.